мама с бабушкой в Волновахе. Я не знаю, что с ними. Связи третий день с ними нет. Не знаю, что с ними. Просто надеемся на то, что Бог есть, и Он есть и спасет нас всех. In Ukraine, it's like a hell. We don't know what to do. That's why we cross to another country. So we don't know what would be tomorrow. So we're running. My husband stay in Ukraine because there's no possibility to cross for man who is under 60 years. So of course he stood in Ukraine. З 2014 року я переселенець з Донбасу. Я жила на окупованій території. 8 років тому, коли російські війська зайшли на Донбас, відтоді ми виїхали. І ось це знову повторюється. Ми жили, почали нове життя, але зараз знову війна. Я переселенець, у мене прописка стоїть, бо у мене рідні там залишились на окупованій території. Знову все. Скільки можна? Має свідомість, дитина з аутизмом, він все розуміє, дуже переживає, йому дуже сильно.